Операцію з заміни всіх ділянок аорти провели в Закарпатському обласному клінічному центрі кардіології та кардіохірургії 9 грудня. Це надскладна операція на серці, яка вперше відбулась в Ужгороді. Такі операції проводили в Україні лише 12 разів, і до цього тільки в Києві. Операція тривала 12 годин. Працювали столичні спеціалісти Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова спільно з лікарями Закарпатського центру кардіології та кардіохірургії. Це є важке оперативне втручання на висхідній дузі аорти і несхідній. Це була заміна втручання, в принципі, на половині аорти всього організму, що є само по собі дуже складним і травматичним оперативним втручанням з великими ризиками. 32-річна Світлана Циганин із Великоберезнянщини звернулася до лікарні зі скаргою на головний біль. На момент поступлення тиск пацієнтки був 220 на 130. У жінки діагностували гостре розшарування аорти. Провівши КТ, комп'ютерну томографію, у пацієнтки виявлено розшарування аневризми, яке потребувало оперативного лікування. Але так як пацієнтки був дуже високий тиск, оперативне лікування на такому тиску неможливе. Тому нашою задачею було скоригувати тиск, який не піддавався абсолютно лікуванню. Тому ми приклали максимум зусиль, щоб коригувати цей тиск і щоб було проведено оперативне втручання. Основний контингент хворих – від 40 до 60 років, і лише 1/4 з них – жінки. Також при гострому розшаруванні аорти пацієнти відчувають нестерпний біль. У дуже малої кількості пацієнтів хвороба проходить, як у Світлани, без гострого болю. Тому цей випадок такий унікальний, адже хворобу виявили випадково. Наша пацієнтка, наша Світлана, молода дівчина, яка з причини артеріальної гіпертензії мала розрив аорти, і основна небезпека – це розрив в дузі аорти. Тому єдиний спосіб допомоги для неї була допомога такою масштабною хірургічним втручанням з заміни всіх ділянок грудної аорти, висхідної дуги і несхідної грудної аорти. І це основна складність цього втручання. Ризики та летальність таких операцій надзвичайно великі – 10-12% в центрах, які спеціалізуються лише на цій хворобі, і 30% в звичайних кардіологічних медзакладах. Світлана Циганин наразі знаходиться у відділенні інтенсивної терапії. Згодом її переведуть до загальної палати. Мало важко після операції. Є болі, я думаю, які пройдуть. Ну, а так більш-менш добре. Все добре було. Дякую всім, хто мені допомагав. За словами Павла Лукача, це було протезування висхідної та несхідної аорти з другою, а також імплантація спеціального стенд-графту, який пришитий спеціальним заводським способом до протезу. Вартість такого протезу становить близько 330 тисяч гривень. Застосування цього новітнього девайсу, цього новітнього протезу дозволяє якось покращити шанси на виживання і на результати операції у таких пацієнтів. За словами Павла Лукача, на тривалість життя перенесена хвороба не впливає.